цьому випуску ми відправляємося на іншу півкулю планети, щоб побачити та дослідити найбільш густонаселене місто Канади та місто контрастів Торонто. Доторкнемося до найбільшого водоспаду в Північній Америці Ніагара, дослідимо цікаві місця провінції Онтаріо та знайдемо незабутній вид на Даунтаун Торонто. Торонто – найбільше місто Канади, розташоване на березі озера Онтаріо. Торонто дуже схожий на Нью-Йорк. Архітектура майже один в один. Ну ось хмарочос, а ось на тротуарі спить бездомний. Ну точно ж, Нью-Йорк, тому дуже часто Торонто грає роль Нью-Йорка в голлівудських фільмах. У цьому мегаполісі пліч-опліч живуть нащадки безлічів народів з усіх куточків планети. Майже половина його населення – іммігранти. Незалежно від того, чи хочете ви зануритись у велику кількість музеїв міста, помилуватися природою в його парках або скуштувати різноманітну кухню понад 250 етнічних груп Торонто, будь-який маршрут знайдете чим заповнити. Найчастіше туристи прилітають та відлітають з міжнародного аеропорту Торонто Пірсон. На сьогоднішній день це найбільш завантажений пасажирами аеропорт Канади. Більш того, аеропорт Торонто – найбільший аеропорт Канади і 22-й за пасажиропотоком серед інших аеропортів світу. Найдешевшим способом дістатися аеропорту або навпаки з аеропорту є поїзд за ціною в 12 канадських доларів. Дорога займе в районі 25 хвилин. Поїзд, яким можна дістатися з Даунтаун, називається Union Pearson Express або просто UP Express. Швидкісний поїзд пов'язує між собою станцію в центрі Торонто, яка називається Union Station, та станцію в аеропорту Pearson Station. Торонто є декілька символів, один із них це башня CN Tower. CN Tower колись була найвищою спорудою в світі по 2007 рік, а також до цього часу залишається такою в західній півкулі планети. У ясний день краєвиди з культової споруди висотою понад 554 метри простягаються аж до Ніагарського водоспаду. Бувши в Торонто, неможливо не побачити CN Tower, її шпиль домінує над всім ландшафтом міста. Високошвидкісні ліфти доставлять вас з першого поверху на головний оглядовий рівень за 58 секунд зі швидкістю 22 км на годину. Другим символом Торонто є білки, їх тут тисячі, якщо не десятки тисяч. Вивчення цього шаленого міста однозначно потрібно починати з головної артерії Торонто Queen Street West. Протяжність цієї вулиці понад 25 кілометрів. Queen Street об'єднує схід та захід Торонто. Дуже динамічна за духом інді вулиця, з осередком модних галерей, стильних магазинів, кафе та вуличного мистецтва. За останні 25 років Queen Street став міжнародним центром мистецтв та туристичною визначною пам'яткою Торонто. Рівень толерантності в Канаді, як один із самих розвинутих у світі, дуже великий. До прикладу, Даунтаун ходять банкіри в чистих білосніжних сорочках, а просто під ногами на тротуарі спить безпритульний, і його ніхто не чіпає. У Торонто особливі безпритульні. По-перше, їх набагато менше, ніж в Сполучених Штатах Америки. По-друге, всі вони сплять як убиті. Ось у самому центрі міста чоловік ліг поспати. 12-та година дня. Купа людей, туристів, які кудись поспішають, а він просто спить посеред тротуару. Ринок Святого Лаврентія, мабуть, найвідоміший фермерський ринок в Торонто. Колись ринок Святого Лаврентія був визнаним найкращим продовольчим ринком за версією National Geographic.
Розташований в історичному старому центрі, масивна цегляна будівля з чавунною стелею, натхненна лондонським залізничним вокзалом Сан-Панкрас, яка безсумнівно зберігає свою старовинну атмосферу. Понад 2 століття він є домом понад 120 продавців з Південного Онтаріо, щоб продемонструвати свої щедрі сезонні продукти. Ринок Святого Лаврентія відкритий протягом всього дня з вівторка по неділю. На схід від ринку Святого Лаврентія знаходиться район Винокурень, який включає найбільшу колекцію промислових будівель вікторіанської доби в Північній Америці. Однією з таких будівель є Гудерхен Білдин. Будівля за адресою Велінгтон Стріт 49, широко відома як Гудерхен Білдин або Флейтерон Білдин. П'ятиповерхова будівля має клиноподібну форму і була побудована в 1891 році за проектом архітектора Девіда Рубенса-молодшого. Зараз Флейтерон є одним з найдорожчих офісних приміщень у місті. У підвалі відомої будівлі є невеликий паб, який дуже популярний серед місцевих після роботи. Парк Берчі – невеликий затишний парк, розташований за будівлею Гудерхен на Фронт-стріт і Велінгтон-стріт. Головною родзинкою парку є великий триярусний фонтан, розроблений ландшафтним архітектором Монреаля Кладом Корм'є. На фонтані зображено 27 чавунних собак, що п'ють воду, та один лише кіт, який дивиться на 2 скульптури птахів на сусідньому стовпі, і кістку, що увінчує фонтан. А ця гомірка площа названа на честь колишнього мера Торонто Натана Філіпса, місце, яке обов'язково варто відвідати в Торонто. Однією з головних принад площі Натана Філіпса є прекрасний відбиваючий басейн, який в зимові місяці перетворюється на ковзанку. Катання на ковзанах біля знакового знаку Торонто в оточенні мерехтливих вогнів великого міста та під найвідоміші пісні Тейлор Свіфт ніби потрапив в американську романтичну комедію. Площа Натана Філіпса також є улюбленим місцем для любителів Інстаграм, оскільки тут відкриваються приголомшливі краєвиди, які вже стали культовими зображеннями Торонто. Китайський квартал в Торонто є одним з найбільших у Північній Америці та місцем, яке варто відвідати в центрі Торонто. Вже понад 146 років існує китайський квартал. Якийсь Сем Чин був першим китайцем, який відкрив тут свій малий бізнес у 1878 році пральню на Еделейд-стріт. Незважаючи на законодавчі обмеження, китайський квартал розростався дуже швидко. Після завершення будівництва канадської тихоокеанської залізниці багато китайців осіли тут, відкриваючи свій малий бізнес. Окрім центрального, в місті є ще 5 чайнатаунів. В 1970 році тут з'явилися показники вулиць 2 мовами, що вважається символом офіційного визнання владою китайського кварталу. Чи схожий китайський квартал на Китай? І так, і ні. Звичайно, масштаби не ті, колориту обмаль. Але загалом, якщо підключити уяву, можна уявити, що знаходишся десь у Шанхаї. Ті ж китайські ринки та аптеки з корінням, густий запах смаженої качки та інших делікатесів доноситься з маленьких чифанок та ресторанів, змішуючись з ароматом курильних паличок, лотки з DVD та зворушливий чинглиш на вивісках. Напроти башні CN Tower є залізничний музей Торонто, який розташувався під відкритим небом у самому серці історичного Раундхаусу на Джон-стріт. Раундхаус на Джон-стріт є національною історичною пам'яткою, який був побудований в 1929 році канадською тихоокеанською залізницею для розміщення та ремонту великого парку пасажирських локомотивів, що курсують через Юніон Стейшн. У західній частині парку, найближчій до Раундхаусу,
є оригінальна, повністю відреставрована та діюча 120-футова поворотна платформа локомотива, яка є частиною колекції залізничного музею Торонто. Летять літаки, швартуються яхти й каміння танцюють у саду. Однією з перлин Торонто є невеликий музичний сад, що примостився між берегом озера Онтаріо та Квін-Вей. У 1997 році всесвітньо відомий американський віолончеліст китайського походження Йо-Йо Ма створив зелену зону з драпірованими деревами, травянистими галявинами та краєвидами на набережну. У саду постійно проводяться концерти та імпровізовані вистави на відкритому повітрі, додатковий шарм яким надає озеро Онтаріо та літаки, що йдуть на зліт і посадку в острівний аеропорт Білі Бішоп. Коли ти побачив місто із середини, хочеться подивитися на нього збоку, полюбуватися його красою, величчю і просто спокійно помовчати. Відпочити від міської метушні ви можете відправитися до островів Торонто. Серед високих хмарочосів материкової частини міста, приблизно за 3 кілометри від центру Торонто, є сукупність 15 островів, з'єднаних між собою стежками та мостами у західній частині озера Онтаріо. До островів можна легко дістатися кількома різними паромними маршрутами від паромного терміналу Джека Лейтона біля набережної Квінс. Квитки на паром в обидві сторони коштують близько 10 канадських доларів для дорослого і менше 6 для дітей, а вхід на острови абсолютно безкоштовний. На островах немає автомобілів, що робить їх ідеальним місцем для прогулянки, їзди на велосипеді або пікніка. Це найбільше міське середовище без автомобілів в Північній Америці. Також на центральному острові є химерне село з понад 600 людьми, які живуть на острові цілий рік. Це прекрасне місце, щоб відчути себе всередині великого мегаполісу, той час, коли ти можеш спокійно насолоджуватись ним в тишині. При слові водоспад, що перше спадає на думку, це Ніагарський, наймасштабніший, найпопулярніший водоспад, який щороку приваблює понад 500 000 туристів щомісяця. Та 30 кілометрах від Торонто є місто Ніагара Фолз, яке гордо носить назву водоспаду Ніагара. Зйомку в Ніагара я розпочинаю в 6:30 ранку, всесвітньо відомої вулиці розваг Кліфтон Хіл в Ніагара Фолз. Щоправда, на вулиці так рано, що кафе та атракціони зачинені, а натовпи туристів ще насолоджуються сном. Відчувається, що тут тільки я та білки, і щось в цьому є. А цей міст на Ніагарському водоспаді з'єднує штат Нью-Йорк у Сполучених Штатах Америки та провінцію Онтаріо в Канаді. З мосту довжиною 440 метрів і висотою 62 метри відкриваються вражаючий вид на річку та водоспад Ніагара. Ніагара – це комплекс водоспадів, сумарна ширина яких більше 1 кілометра. Перший водоспад Підкова – найбільший водоспад Ніагари і найпотужніший водоспад в Північній Америці. Майже 90% річки Ніагара протікає через цей Ніагарський водоспад. Він також відомий як Канадський. Коли опиняєшся поряд з одним з найвідоміших водоспадів світу, повністю розумієш сенс словосполучення «сила природи». Лише крихітний шматочок водоспаду Підкова знаходиться на території Сполучених Штатів Америки. Він з'єднує Гоут-Айленд з американським водоспадом, який знаходиться на американській стороні. Третя найменша частина – це Фатана Реченої, яка пов'язана з островом Луна-Айленд. Гуркіт води справді оглушливий і чутний за багато кілометрів. І не говорячи вже про те, що за годину з висоти майже 60 метрів падає близько 7 мільйонів кубометрів води.
але не Ніагарами єдиними, чим привертає увагу провінція Онтаріо. Провінція Онтаріо – це край річок та озер, близько 500 000 озер, а протяжність річок – більше 60 тисяч кілометрів. Якщо підсумувати все разом, то 15% провінції – це вода та десятки тисяч кілометрів заповідних лісів. Один із таких я покажу далі. Алгонкін – це провінційний парк, що під особливою охороною. Сумарна його площа понад 8 тисяч квадратних кілометрів лісів, боліт, озер і річок. Єдиний спосіб дослідити внутрішню частину цього парку – на веслі або пішки. Відомо, що в межах Алгонкіна зустрічається 53 види савців, 272 види птахів, 31 вид рептилій і земноводних, 54 види риб і приблизно 7 тисяч видів комах. Крім того, в парку росте понад 1 тисяча видів рослин і ще понад 1 тисяча видів грибів. Територію парку проходить 14 обладнаних туристичних стежок та 8 кемпінгів з обладнаними стоянками. Уздовж 43-ї кілометрової ділянки шосе 60 можна відвідати винятковий центр відвідувачів парку Алгонкін. В центрі представлені експонати світового рівня про природу та людську історію парку. Покійний ресторан, чудовий книжковий магазин і оглядовий майданчик, звідки можна помилуватися з захоплюючою панорамою дикого ландшафту Алгонкіна. Багато людей вважають, що Алгонкін – це незаймана пустеля. Насправді ми, люди, були пов'язані з територією парку протягом тисячоліть. Ми як змінили його, так і змінилися ним. В 250 кілометрах від Торонто є ще один цікавий та затишний водоспад. Водоспад Росо складається з 2 водоспадів, коли річка спускається приблизно на 30 метрів уздовж свого шляху до озера Россо. До водоспаду Росо дуже легко дістатися біля 141-го шосе. Ви можете припаркуватися в невеликій зоні для пікніка та коротко прогулятися через вулицю. Тут багато чудових місць, де можна посидіти та насолодитися краєвидом. З північного боку є невеликий придорожній парк. Так як Канада – це друга за розмірами країна в світі, в цьому невеликому відео не показано й відсотку того, що в ній насправді є. Чиста природа, безкрайні озера, гори, річки та нескінченні ліси. Тож приїжджайте, тут є на що подивитись та чим насолодитись. І взагалі, подорожуйте, воно того варте.